Вітаю, ви дивитесь програму «Тема дня». У студії працює Вікторія Пожар. У п'яти у Черкасах вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Як розгорталися революційні події, за що віддали життя українці, та як змінилася суспільно-політична ситуація після Євромайдану, говоримо сьогодні в ефірі. Гості студії – історик, громадський діяч Сергій Шамара та учасник Революції Гідності, волонтер Віталій Коваль. 105 героїв Небесної Сотні посмертно удостоєні звання Героя України. 20 лютого 2015 року президент вручив відзнаки родичам загиблих. Серед героїв – шестеро родом із Черкащини. Пане Віталію, чи можете ви пригадати їхні імена? Так, звичайно, оскільки декілька років підряд зустрічалися з їхніми родинами і спільно відвідували заходи на Майдані Незалежності. Це Максим Горошишин, це Юрій Пасхалін, Сергієнко Василь, це Віталій Смоленський, Юрій Паращук і Віктор Чернець з Маньківського району. Власне, про Віктора Чернеця наші журналісти зі служби новин зняли сюжет. Давайте подивимося відео. Давайте. Ми на весіллі у його племінниці Іри. Це наша донька старша Ліля. От. Бачите, який він був веселий завжди, ніколи не падав духом. Фотокартки з сімейних свят та подорожей Наталія Чернець переглядає час від часу. Відтоді, як її чоловік Віктор загинув, минуло 5 років. Ну, воно не віриться. Воно не віриться, що його немає. Він завжди живий. Він завжди живий, він часто сниться, він гордиться нами, що ми не опустилися на коліно. Тому що, знаєте, як же остатися дружині з двома дітьми? Остатися дуже важко. Віктор – батько двох донечок, працював і жив у селі Подібна. Коли пішов допомагати на блокпост, молодшій Віталіні було 9. Цілими днями. Ми виглядали під вікно, а саме тоді, коли пішов наш тато, ми навіть не могли відійти від нього, нам було дуже тривожно на душі, ми хотіли подивитися, що з ним. Після того, як один раз чоловік не взяв слухавку, каже Наталія, зрозуміла, щось трапилося. Ішов чоловік моєї сестри, обняв мене і каже, все, нема вже. Кажу, як нема? Каже, немає. Він, каже, кидав борони. От, і каже, він їх розтягував, і ця машина полетіла не на ворони, а пішла на обочину, де він був. Посмертно чоловіку присвоїли звання Героя України. Нині його ім'я серед героїв Небесної Сотні. Я вважаю, що він у мене герой, тому що не злякався, не побоявся і намагався зупинити їх. Але дуже жалкую, що саме так закінчилось. І зараз я, на жаль, без тата і не можу отримати цієї батьківської ласки. Тепер поблизу місця, де був пункт пропуску, стоїть пам'ятник Віктору. Він щодня зустрічає гостей і мешканців селища. Ми надіємося, що в нашій країні буде краще. Ми надіємося не для того, так багато людей вийшло тоді на Майдан, на цей пост, що воно все буде даремно. Я думаю, що ми йдемо до кращого. У 2014-му під час подій на Майдані загинуло семеро черкащан з різних районів області, розповідає історик Віталій Масненко. Все-таки ці жертви і втрати вони не були даремні, оскільки ми маємо зараз іншу ситуацію. Можливо, не таку, яку ми хотіли б тоді бачили, так, але те, що ми зараз маємо, це інше суспільство. Інша країна, коли от прості селяни, наші трудівники, вони робили такі своєрідні блокпости на дорогах, зупиняли рух тих же самих тітушок або внутрішніх військ, які їхали на Київ, щоб придушувати Майдан. І це, як на мене, справило дуже великий внесок в загальну перемогу Майдану. Під Уманю, під Маньківкою, під Тальним, Звенигородкою, Гекурсонем зупиняли ось цей транспорт, повертали назад. Але, що важливо, це робилося, очевидно, от, з власним таким покликом душі. Ще на
ви побачили сюжет про одного із героїв Небесної Сотні, який загинув на Черкащині. Власне, ви як учасник революції пригадуєте ці події, які відбувалися взимку 2014-го на Майдані? І на Майдані, і тут, в Черкасах, і потім, як створювалися два блокпости, один під мостом, виїзд на дамбу, і інший на Смілянському КП, яке робили ми спільно з Оксаною Циганок. Це яскраво пригадую, і якщо говорити про Майдан, то фактично це був, знаєте, такий стихійний прояв бажання до волі, до того, щоб власним розсудом і на власний рахунок розпоряджатися тим, якою має бути Україна надалі. От багато хто зараз апелює різними поняттями про чи дотримались там вимог Майдану. Фактично вимога по великому рахунку була одна, що Україна має рухатись далі в Європу. І друга вимога – це що народ має вільне право на вибір свого майбутнього. А вже далі вже були сформовані інші політичні вимоги. І як відповідь на наше бажання жити вільно, Росія нам нав'язала війну. Вам було лячно їхати на Майдан? Якщо відверто, порівнювати два Майдани, помаранчевий, де ми з дружиною були разом, і цей, то сюди було трохи складніше, чесно. Чому? У нас вже двоє дітей, і тоді, знаєте, було в 2004-му, це таке романтика, молоді, хотілося якихось активних дій, а тут ти розумів, що ти ще, крім себе, відповідальний ще за когось. Сказати, що дуже лячно, буквально після першої ночі, коли залишився на Майдані, побачив організовану структуру, а фактично Майдан починав жити десь приблизно після пів першої в час ночі. Зникали випадкові люди, так звані туристи, які приходили фоткатися, і починалася чітка організація. Хто йде на блокпост, то відпочиває, потім зміна людей на різних барикадах і так далі. То, дивлячись на це, дивлячись, скільки там людей все рівно залишається на ніч, коли йде ротація, в тому числі на різних барикадах, ти розумів, що це організована, дієва, динамічна структура, яка може себе захистити. Пане Сергію, пригадаємо, з чого все починалося. Нагадайте коротку хронологію подій на Майдані. О, так, екзаменуєте мене. Тут ситуація виглядає таким чином. По суті, почалося все з розгону студентів. Ще в 2013 році, коли Янукович, ми розуміємо, за вказівкою кого і звідки, абсолютно на 180 градусів розвернувся від того курсу, який обрала країна і яким рухалася вона дуже тривалий час. Причому це, як показують документи законодавчі, це не за Ющенка навіть було почато, це навіть за Кучми було закладено процес інтеграції в Європу, в європейські структури. Оскільки Янукович відмовився в Вільнюсі підписувати асоціацію з ЄС України на догоду так званому Таєжному Союзу, напевно, з боку Росії, студенти вийшли на протест, і це дуже добре, що молодь саме якраз є таким індикатором, який відчуває нерв того, що має відбуватися в країні, які мають бути реформи, які мають бути стандарти. І після того, як побили цих студентів, країна піднялася, батьки втрутились за дітей, інші батьки солідаризувалися з цими батьками, і фактично постав Майдан як такий. Після того, як на таку силу, стихійну, як каже Віталій правильно, волевиявлення, була застосована сила державного механізму, хоча важко це назвати державою в розумінні класичному, що має захищати своїх громадян, вже тоді мали б поліція, відповідно Беркут, робити висновки, а чи не порушують вони взяли присягу українському народові, виконуючи злочинні накази Януковича, міністра внутрішніх справ тогочасних. І після того ми знаємо ці всі події. Я думаю, більшість громадян України, навіть ті, хто був проти Майдану, спостерігали зранку до ночі, включали якийсь там канал, по якому йшла пряма трансляція, і дивилися, що відбувається на цьому засніженому київському Майдані. Оскільки ми сьогодні на 5-й річниці масових розстрілів, по суті, 20-21 лютого,
От, о, цей день він особливо відзначається, хоча я хочу зауважити, що жодну жертву Небесної Сотні ми не маємо забувати. І всі ці біографії, персональні історії кожного з них мають бути прописані на рівні в областях, само собою, але на всеукраїнському рівні теж ми маємо пам'ятати хлопців з Вінниччини, там, з Чернігівщини, з будь-якого куточку. Про це поговоримо дещо згодом. Пане Віталію, як довго ви були на Майдані? Сказати, що тривалий час, у мене було близько десятка поїздок по 3-4 ночі. Це координувалося з 4-ю сотнею, яка мала барикаду біля головпоштампу. Там був сотник Владислав Латугін. І через партію «За Україну», на той час я був членом цієї партії, ми приїжджали туди на отакі ротації. Тобто там постійно, в Києві я не був. Ну, слід враховувати, що на той час я був викладачем в університеті. І ну, повертався сюди, робив свою справу і знову повертався на Майдан. Щойно пан Сергій згадав про масові розстріли. Розстріли, на вашу думку, в чому основна їх причина? Я думаю, тут декілька причин. В першу чергу, це продиктована диктатура з Росії. Оскільки Янукович насправді був повністю підконтрольний їм, це їхній сценарій. І на сьогодні, на жаль, немає результатів розслідувань, але ми бачимо, що там присутні версії стосовно російського спецназу, російських військових, навіть керівників офіцерів російських, які цим займалися, слабкість української влади і її боєгузтво. Згадайте, як від звичайного яйця Янукович падав у Франківську. Тобто він боявся своєї тіні, а тут народ отак от проявив. Ви особисто бачили прояви агресії проти протестувальників? Це, якщо я не помиляюсь, 11 грудня був перша спроба штурму Майдану. Так. Ви чинили опір? Ну, а як же? Ну, а хто б не чинив опір? І а якщо говорити про найбільше враження, то це в мене було, правильно, як Сергій сказав, 30 листопада розігнали студентів, а 1 грудня був марш мільйону, так званий. Такої кількості людей Майдан ще не бачив. І тоді якраз відбувалися події на Банковій, тоді, пам'ятаєте, з цим бульдозером. Там багато запитань до тих подій, і хто пустив бульдозер, і звідки там взялись фанати московських футбольних клубів, які цепками били той же Беркут, провокуючи, ну і так далі. Але от саме 1 грудня показало, я думаю, в першу чергу і тій владі, наскільки народ є потужною силою. І якщо його розбудити або піти наперекір, ця сила не може вже зупинитись. Власне, після масових розстрілів 20 лютого Верховна Рада прийняла постанову, цитую, про засудження застосування насильства, яка призвела до загибелі мирних громадян України. На вашу думку, Сергію, чи було це переломним моментом в ході революції? Ну, Верховна Рада, бачите, в пожежному режимі почала приймати такі речі. От, і нагадую, що там дуже багато було елементу так званої партії регіонів. От, і вони до кінця цього не робили в Верховній Раді. Ми більше на місцевому рівні бачили, як це робилося в обласній раді, точніше, не робилося, або з прокрутами робилося в міській раді. З третьої спроби був, наприклад, відправлений відставку наш виконуючий обов'язки мера Білоусов. Тобто оця спайка проросійських елементів партії регіонів і комуністів, яка була скрізь, і в Верховній Раді, і на місцевому рівні, вона давала зрозуміти, що є підтримка у чинного на той час режиму щодо таких дій. І вже коли стало зрозуміло, що ви будете виглядати повними негідниками, якщо ви не засудите, а тоді от відбулися ці постанови. Тому ну, велику щирість таких речей і державницьку їхню суть для того часу я не вірю. Більш того, такі рішення треба було раніше приймати. А що прийняла Верховна Рада 16 січня ручним голосуванням? Олійник Бігав рахував. Драконівські закони, які нас повертали в 30-ті роки, часи Сталіна 37-38 років, більше трьох не збирайтеся, значить, в колонії не більше трьох машин там, і таке інше, бо вас будуть відразу пакувати. Це були гірші закони, ніж в Росії вони наразі є, там, де є переслідування політичні за елементарні пости в Фейсбуці людей. Тому ну, тут би я не брав великої такої долі власне тогочасних народних депутатів, на них би покладав, а на те, що все-таки люди змусили державний апарат, називаємо це так,
От, бо великої назви держави це важко на того часу назвати, чинити дії, які будуть спрямовані на демократизацію суспільства. Яким чином, власне, змінилася свідомість українців, ми розпитали у завідувача кафедри філософії Черкаського державного технологічного університету Анжели Бойко. Подивимося коментар. Українського суспільства змінили докорінно, тому що українське суспільство стало критично ставитись до того, що відбувається власне в ньому, і дуже багато процесів, які в принципі є контрольованими суспільством. Але разом з тим в українському суспільстві поселилось розчарування, тому що це розчарування пов'язане з бажанням змін і неможливості, не завжди можливості владної верхівки заповнювати ці зміни реальними кроками. З огляду на це я би характеризувала українське суспільство з двох іпостасі. З одного боку, це наша нетерплячість до негативу, а з іншого боку, це розчарування владними інституціями і спроба змінити той стан, який є на сьогоднішній день, знову-таки на користь самого суспільства. Ми почули думку науковиці щодо зміни свідомості суспільства. На вашу думку, яким чином змінилася суспільно-політична ситуація в країні і в області, зокрема? Я хочу сказати, що тоді, коли за пропозиціями Народної Ради, вона була сформована з депутатів, опозиціонерів, активістів, починалась робота нової влади, був призначений Юрій Ткаченко, і було прийнято, що без погодження з Народною Радою, і відповідні Народні Ради були в усіх районах, не походить до будь-яких з призначення. От це пряма норма, реалізація прямої норми Конституції, що влада в Україні є народ. Навіть після того, як мене рекомендували на заступника до Ткаченка, я не зовсім вірив в те, що він погодиться на крок стосовно призначення голів районів тих людей, кого рекомендують місцеві народні ради. Навіть якщо вони не мають ніякого досвіду. Але він на це пішов. Тобто перша хвиля призначень голів було виключно ті люди, яких рекомендували місцеві народні ради. Я можу сказати, що 6 із 20 буквально через 2 місяці прибігли ці самі народні ради, все, він не такий, давай міняти. Ну це вже державний механізм, так просто цього не здійснити. Чи ефективною була люстрація на місцях? Ну, дивіться, люди говорять про люстрацію, але треба розуміти, що є різні гілки влади. Виконавча, судова і, відповідно, законодавча. Те, що ми намагалися зробити в обласній адміністрації, це фактично ми всіх керівників режиму Тулуба-Януковича ми примусили і вони написали заяви. Звернулись до них з розумінням того, що не можуть ці люди перебувати далі на посадах. Більше того, ми залучили до кадрової комісії, яка відбирала потім претендентів на керівників обласних структур, на заступників керівників районів, людей від громадськості. Координаційна рада сил Майдану, Автомайдан, Правий сектор і так далі. І громадськість впливала на прийняття нами рішень, хоча по великому рахунку це не було ніде прописано. Сергію, окрім змін у спільнополітичному житті, також стартували реформи. На вашу думку, які з реформ найбільше вдало розпочалися саме після революції? Ну, основний напрям реформ все одно покладався на так звану європейську платформу. От, європейський оптимізм він нікуди не дівся, можливо, в якійсь мірі він для когось згас, але реформи, які проводяться в Україні, вони знаходяться, по-перше, під пильним оком ідеологічно суто Європейського Союзу. Ну і, по-друге, тут ми дещо фінансово залежні від того ж Міжнародного валютного фонду. Деякі реформи ми просто зобов'язані робити для того, щоб отримувати чергові транші кредиту, для того, щоб країна мала підпитку якусь для економіки, робити реформи, в тому числі не тільки в економічних, там, а в соціальній, гуманітарній галузі і таких інших. Ну, конкретно я б не став нічого виділяти, от, тому що зараз є різні думки, і наші глядачі можуть бачити і самі щось оцінювати, або бачити конкретну політичну експертну думку. Зараз іде передвиборча кампанія, багато хто говорить за і проти. От, я думаю, що ми не можемо так швидко, тим більше знаходячись, перебуваючи в стані війни на сьогодні, говорити про якісь конкретні здобутки. От, п'ятирічний термін для реформ, які хочуть дійсно кардинально змінити суспільство, яке було, даруйте, постсовковим фактично, дуже багато років совковим, потім постсовковим, це дуже рано. От, да, ми стали відкритіші для
Європи, Європа для нас, вона нас помітила, тепер пізнають Україну і українців в світі, пізнають не тільки по Кличку там, чи по Андрію Шевченку. От, але з іншого боку, ми маємо купу проблем, які часто ми придумуємо всередині держави самі собі. Це і нечесна політична конкуренція, багато питань до правоохоронних органів, знову ж таки. До речі, щодо правоохоронної системи і судової. Пане Віталійовичу, прослідковували ви розслідування кримінальних справ проти майданівців? Ну, фактично, періодично на сесіях обласної ради правоохоронці звітували. Маю на увазі на рівні обласному, тому що було побиття і кореспондента, було побиття активістів автомайдану. Я сам пам'ятаю, як їх розтаскали дуже красиво по різним районам, в різні РОВД, щоб не сконцентрувати, щоб розпорошити сили протестуючих. Розслідування йдуть, але знову ж таки, на моє переконання, і я думаю, це думка більшості суспільства, вони би мали вже вийти на фінішну пряму, і конкретні люди мають бути покарані. Безкарність породжує безвідповідальність. А яким чином відзначили Героїв Небесної Сотні на Черкащині? Особисто ви вручали нагороди сім'ям? Ну, в першу чергу, під час першої річниці Майдану на мистецькому арсеналі здійснив прийом президент України, усіх родини усіх героїв Небесної Сотні, де їм, власне, і було вручено зірку героя. Тут на Черкащині ми маємо відзнаку заслуги перед Черкащиною, так само вручені ці нагороди. І щороку під час подій революції ми знаходили можливість і везли їх на Майдан, там вони між собою зустрічались. І так само підтримуємо стосунки, спілкуємося. За інформацією видання «Український тиждень», на Черкащині 14 вулиць, скверів та площ названо на честь Героїв Небесної Сотні. На вашу думку, яким чином це впливає на розвиток рівня патріотизму серед населення? Ну, дивіться, донедавна я був членом топонімічної комісії при Черкаському міськвиконкомі. І був там фактично декілька років. Є така тема, значить, як перейменування вулиць, не тільки на героїв, до речі, імена Героїв Небесної Сотні, а й тих, хто загинув в зоні проведення операції об'єднаних сил, наших земляків, черкасців, черкащан. От. Ну, ця тема неоднозначна в тому плані, що чи називати саме вулиці і провулки, от як на мій погляд, іменами цих героїв, тому що така, на жаль, суспільна культура, взагалі гуманітарна політика і суспільна культура, яке є відображення у нас, що не запам'ятовуються ці імена, ніхто їх не хоче знати, от, всіх дратують перейменування, таке інше. Я більш ефективним бачив би що? Це спеціальні кімнати або кутки облаштовані в тих місцях, де вони навчались, наприклад, при школах. Да? Це меморіальні дошки на будинках, де вони жили, промешкали, в відповідних дворах. От, на тій же школі, знову ж таки. Це відповідні до, ну, на жаль, дати там, чи загибелі, чи до дня народження, можуть бути заходи присвячені. І це тоді залучає молодь, залучає інших суспільно активних і, власне, діячів, і за допомогою ЗМІ може бути поширена інформація про них. Сама назва вулиці, що це хтось Бойко, наприклад, ні про що не говорить людям, які їздять на цих зупинках, виходять і таке інше. Це вже, я вам кажу, не просто як людина противник цього, а з досвіду, який ми бачимо. Конкретно. Пане Віталію, загалом, чи не розчаровані ви наслідками революції? Як свій час сказав Євген Коновалець, засновник організації українських націоналістів, ми живемо в часи великої драми. І або ми станемо творцями історії, або загубимось на її сторінках. Мене тішить те, що українська нація на сьогодні є творцем власної історії. І ми, як і вчора це було відзначено Туском в парламенті, нікому іншому не даємо творити нашу власну історію. Звичайно, не все одразу може бути виконано. Я погоджуюсь з Сергієм, не слід забувати, що ми воююча країна, і в нас понад 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб, яких ми маємо забезпечити соціально. І багато інших проблем, взятих на себе не цією владою і не нами з вами. Але тим не менше, ми розвиваємося, ми маємо свій напрямок, чітко окреслений в останніх змінах до Конституції. Те, що прагнуло ще в 90-му році під час революції на граніті, легенько так тільки озвучував. Сьогодні воно, дивіться, 30 років пройшло, нарешті реалізовано в основних українських документах, тобто в Конституції. Це шлях до Євросоюзу і шлях до НАТО. Я вважаю, що
ідеї Майдану, вони реалізовуються, і це та точка неповернення, яку мала пройти нація. Так, да, дорогою ціною, але така ціна свободи. Дякую за розмову. На жаль, програма добігає кінця. Нагадаю глядачам, що сьогодні на Суспільному говорили про героїв Небесної Сотні. Зустрінемося в ефірі UA Черкаси.